Ми веземо туди 9 боксерів в складі збірної України, які будуть приймати участь в цих змаганнях. Це наші лідери Гаврилюк Карцан, Боруца Марія, ну і плюс до них додаються лідери молодіжної збірної. Відпрацьовує удари багаторазовий призер чемпіонатів Європи важковаговик В'ячеслав Гаврилюк. Допрацьовувати завжди потрібно. Кожного є свої помилки, кожного є свої сильні сторони. Треба робити акцент і там, виправлятись. Ну, в основному на два увазі фізичній підготовці, кросові підготовці. Також відшліфовував технічні прийоми коронні серії. Чемпіон Європи з боксу Аркадій Карцан турнір у Будапешті називає підготовкою до чемпіонату України серед спортсменів віком до 22 років. Я тільки прийшов у дорослий бокс, мені потрібен ще опит і потрібно більше боїв, більше поєдинків. Тому це один із підготовчих етапів до цих змагань. Яким буде результат на міжнародному турнірі, Аркадій Карцан прогнозувати не береться. Відчувається, що противники є набагато сильніші, набагато опитніші, але з ними потрібно змагатись, і я думаю, що в якийсь момент в мене все вийде. Міжнародний турнір з боксу в Будапешті триватиме до 4 серпня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.